Тут є справді дві частини, тобто так, як і я з самого початку передбачав, ми в двох частинах перебували. Перше, справді, що є зараз найпершочерговим питанням для рятування, виживання України. І виявилось справді, що існують різні на цю тему думки, але те, що спільна ідеологема, спільне бачення майбутнього України є одним з таких найважливіших засад цього. І, в принципі, мабуть, можуть і повинні існувати і інші пріоритети, але їх варто насправді не накидати аналітичним способом, а все-таки якимось чином через порозуміння вийти на ці інші пріоритети. Але що дуже приємно, що той пріоритет, що нам потрібна спільна платформа, він існує і з ним ми всі погоджуємося. Цей пріоритет, в принципі, виходить знову ж таки на тему нації. Тема нації у нас, як ви знаєте, така дуже слабо вивчена, слабо розвинена, тому що завжди вона вважалась занадто політичною. А в принципі, якщо ми говоримо, знову ж таки питаємось, говоримо, хто ми є на цій землі, то треба розібратись справді з цим поняттям. Тому що, от, наприклад, чому ми вважаємо, от ми взяли, ви припустимо приклад євреїв. Чому ми вважаємо єврея, який живе в Україні, представником іншої нації? Я майже 100% впевнений, що він в Ізраїлі, наприклад, не буде вважатись людиною ізраїльтянином. Ну не буде він. Він буде, і вони будуть говорити про нього як про українця, 100%, якщо навіть він туди поїде. Все це наше українське буде в нього з усіх боків. Тому зрозуміло, що питання нації не зводиться просто тільки до того, що я вважаю там, ну, національної графи сьогодні. Треба з цим питанням нам, мабуть, теж потрошку розбиратися, але знову ж воно переходить в поняття національної ідентичності. Тобто є з таким поняттям, що якщо людина себе ідентифікує, припустимо, українцем, а українцем я можу ідентифікувати себе як громадянин України, то тоді, в принципі, взагалі питання відпадає щодо моєї належності до нації. І як, знову ж таки, якщо я ідентифікую себе українцем, і якщо я вважаю, а й знову ж таки, значить, я вважаю і бажаю добра цій країні і цьому народу в цілому, нації, частиною якої я є, то далі є моя внутрішня суд, тобто чи я в своїх діях чесно служу цій нації, цій країні. І зовнішній, звичайно, що якщо я зголосився бути таким захисником щирим України як нації, то чому, якщо я зроблю якісь дії, які підривають її силу, якщо я роблю якісь дії проти її інтересу, то, мабуть, я все-таки повинен бути розуміти, що ця нація через, знову ж таки, конституційні механізми, через судові механізми і так далі, може взяти в той чи інший момент, значить, мене до суду, ну, мається на увазі, чи морального і так далі. Тобто я просто на цьому звертаю зараз увагу, тому що ці два моменти, вони справді пов'язані, виявляються дуже сильно між собою, як це не дивно. Уявлення наше навіть, ну, про демократію і все-таки національне питання, питання нації і питання перспектив цієї нації. Питання перспектив цієї нації. Тому що якщо ж переходити вже на рівень такий оперативний, тактичний, тобто якщо ми уявимо, що ми маємо національну єдність і ми маємо націю, яка розбудовує демократію і вибрала свій спосіб існування як от демократія, то тут справді прозвучало багато таких думок, але більшість їх
зводиться до все-таки моральної складової. До моральної складової. І от ми говоримо тут такий новий момент, почули сьогодні про присягу, про те, що для якоїсь частини суспільства це може бути так само важливо, як, припустимо, те там якийсь там для іншої частини суспільства, припустимо, може бути там божа кара, щось таке. Тобто, тому ми сьогодні говорили про політичну культуру. Сьогодні ми говорили все-таки про потребу появи партій, політичних партій. І ще сьогодні він був присутній майже в усьому тому, що ми говорили, на жаль, менталітет Совка, який і серед захисників українства, і серед, в принципі, тих, хто нейтрально ставиться, він присутній і теж заважає нашому розвитку і заважає, мабуть, консолідації демократії в цілому. Тому я бачу просто, що, мабуть, сьогоднішня наша зустріч більше дала приводів для роздумів, ніж дала відповідь. З іншого боку, це підкреслює те, що якщо нема такої чіткої відповіді, значить вона все-таки потребує якогось пошуку. Ми не дарма витратили свій час, тобто, значить, ми говоримо не про банальні речі в цілому. Тобто, нема відповіді простої, всім зрозумілою. Тому це варто наших зусиль. І третє, це, мабуть, все-таки, що для тої людини, для тої особи, яка на своєму рівні вважає можливим і важливим для себе впливати, то не чекати і не думати, що це повинен робити тільки чиновник, чи повинен робити якісь силові структури, забезпечувати у нас реальну, чесну демократію, чи тільки це питання президента. Але що на твоєму рівні це теж є твоїм питанням. І якщо десь від тебе залежить, чи словом, чи якимось позицією вплинути на захист демократії, то це варто робити. Дякую.